Всім привіт, всім добрий день. Сьогодні у нас така погодка. Офігенна. Дожик пройшов після того, як було мінус 12. У нас сьогодні вже 20 число. 2-3 дня у нас були перед цим морози, 12 градусів. А сьогодні вже 20 октября вже он дощ іде. Ну, це вже так трошки прикратився, якби нормально так би стало. А, дзвонили, хотів вас спросити мнення. Напишіть коментарі. Дзвонять батькові, предлагають сімку по 16200. Що там, здавати чи не здавати? Кум пшеницю здав по 6 копійками. 6200 чи 6250. Так що така... А такі нюанси. Чи буде дорожати? Читав аналітику, що якоби начебто їда буде дорожати. А одні пишуть, що держава наша повинна повлиять на дорожання олії і подсолнуху. Коротше, не поймеш. Такий коротенький відосик. Так що пишіть, які у вас ціни. Інтересно. Хто вже здав? Хто закупився вже селітри? Селітра на даний момент брат дзвонив, казав, дзвонив, він узнавав, хто же хотів купляти. Та й знайомі дзвонили, казали, що вже 25 тисяч за тонну. Ну, коротше, вже почти штука баксів. Так що такі нюанси у нас. Що не знаємо, що робити з батьком, якби чи здавати, чи держати ще. Ну і дзвонять, частенько дзвонять, предлагають ціну таку. Що робити, я навіть не знаю. Кукурузу ми почти всю продали, немає. Я навіть не знаю, яка на неї ціна. Ну, останнє время я дивився, читав на сайті аналітику, то там щось була вона 8 пшениця за пшеницю. Пшениця була в районі 8 з чимось. Це з НДС. Сімка там по 18-800. Соя там просідає в ціні. Таке. Одне падає, друге дорожає. Так що оставлю вам в коментарях під відео. Сайт, коли ви зможете в любе время подивитися, зайти і, як би сказати, ну, аналітику почитати, новості про зернові, олійні. Ну, я вже не раз його виставляв. Отакий сайт, завжди можна інформацію всю узнати, коли вам треба, коли не треба. Ми ще польові роботи не пахали в полі, так як на даний момент ждемо, може ж дожді підуть та влага буде. Ну вже 20 октября, ось вже скоро на носу перший місяць, як би сказати, зими. Ну воно щось непонятно, може прийдеться подіскувати його весною, або попахаємо весною мелко та й посіємо підсолнух. Ну а що о зимі, я показував відео, там взагалі печальна новость, я думаю на следующий год буде. А зимі вообще в ціні. Кум теж він переживає, у нього посіяно чималенько, він перейшов вообще на зернові. Йому не нравиться подсолнух сіять. Ну не знаю, це його мнення. Чого не нравиться, каже, пшеницю посіяв, удобрив і забув, потім убрав і все. Ну він пшеницю сіє, потім ячмінь. Ну так він, коротше, чередує. Ну, каже, що подсолнух невигідно, а зараз, бачите, яка ситуація за зимами. Це Дніпропетровська область, Нінківський район, якби така напряжна. Ну, подивимося, ще яка зима буде. Може сніг випаде та лежатиме, вона укута і зігріта. То може буде і хорошо. Так що, от такі новості у нас.
Так що пишіть коментарі, що у вас там, як у вас там. Я з батьком так думали їхати пробувати пахати, ну, чи то воно не сильно так хотілося рвати трактора. Думаємо, може воно щось переміниться, може ж погода наладиться, воно щось то морози до 12 градусів. Ну, а це наче тут на недільку у нас, якби сказати, дали дощики, а там далі буде опять заморозки, похолодання. Ну нічого, щось буде. Будемо обробляти якось. Та й ціна зараз і на солярку теж там піднялося. І... Та ну, на все, коротше, все хорошо. Головне, щоб все замечательно, якби було здоров'я, а то все таке. Щось буде. Так що у нас сьогодні перший дождик. Погодка така офігенна, кстати. Ну, нічого. Щось буде, якби було здоров'я. А то. Так що така аналітика. Що вам ще такого? Та більше нема нічого. Сухо у нас, звісно, якби дождика тепла було пораніше, то було б хорошо. Так що. Отакі новості. Все, всім пока, всім удачі. Ставимо лайк або дизлайк. Всім хороших вихідних. Добра, здоров'я, віддихнуть. Зараз така пора, хто поробив у полі, можна віддихати. Можна техніку лагодити. Можна дивитися, купляти нову техніку, хто вже поздавав зернові та олійниві. Так що. Всім удачі, всім здоров'я. Ну, а ми пішли працювати. Все, всім пока.